Це, я вам скажу, дуже важко. Воно мені кожний, деколи тепер, коли вже наступає 8 клас, вона надіяла, що вона піде в школу. Коли я їй сказала, що ще один рік треба бути вдома вчитись, дуже розстроїлася і змінилась навіть в характері. Їй важко сприймати те, що вона не така, як інші. Пані Оксана розповідає, як змінило життя її донечки за 2 роки після нещасного випадку і не може стримати сльози. Аніта досі не ходить. В 13 років пережила 27 операцій. Це ще далеко не кінець лікування. Чекаємо наступну 28-му операцію тепер, в жовтні місяці. Попереду ще дуже багато років в нас. Скільки операцій ще буде, невідомо. Тому що будуть дивитися поетапно, як Анітка переносить слідуючі наркози і що можна далі зробити. Так як їй 13 років, тепер потрібно робити повторне ангіокате. Це досить ризиковано. Історію Аніти Білей знає чи не кожен ужгородець. 2 роки тому дівчинка повертала зі школи. Якраз зателефонувала мамі та розмову перервала біда. На території школи зрізали дерева. Величезна тополя впала на Аніту. Її одразу госпіталізували із забоєм головного мозку, багатоуламковим відкритим переломом обох кісток лівої гомілки і обширними інфікованими забійними ранами. Минув час, ніжка дівчинки досі не просто виглядає неестетично, наразі не функціонує. Її вкоротили на 15 сантиметрів. Тата у сім'ї немає. Через біду пані Оксана немає можливості працювати, платити за орендоване житло. А доньці щоденно потрібні знеболювальні. Спершу чиновники міської ради допомагали з оплатою квартири, ліками. Однак нині про жінку забули. Окрім того, каже мати, намагаються шантажем змусити забрати заяву з суду. Перерахували у 2017 році. Це коли я прийшла і їхній адвокат мені сказав, щоб я йшла на роботу. Якщо мені потрібно платити за квартиру, я маю йти на роботу і заробити ці кошти. Поменше було преси, журналістів, і вони нам будуть допомагати у всьому. Пройшов рік, не було ні преси, ні журналістів. Все затихло, і вони так само затихли. Обіцянок вони своїх не виконали. Пропонували нам $2000 перед від'їздом в Київ, перед операцією в квітні місяці. $2000. Коли я відмовилась, почали мені погрожувати тоді. Варто додати, горе тополя, що змінила долю цієї дівчинки, росла на території школи. Була аварійною, однак зі слів мами та очевидців, місце навколо дерева під час робіт працівники не огородили. А ось це пані Людмила, приватний підприємець. Випадково жінка підслухала нашу розмову з дівчатами Білей і захотіла розказати, яку картину чи не щодня бачить по вулиці Грушевського біля дитячого садочку. Якщо я не маю тут оренди, треба зняти забор і не турбуватися за цей участок. Не можу це зробити, тому що дерева падають одно за другим, і тут діти бігають. Було таке, що тополя ось ця от упала на заборі, і діти гойдалися, як накачали. То діти, вони не розуміють, що то опасно. Десь тиждень ці гілки отак простояли. Ми де живемо? Ми до Європи стримимося, але ми не говоримо з друг другом. Хотілося б вірити, що біда навчить, і комунальники відповідальніше ставитимуться до роботи, однак історії ужгородців доводять протилежне. Тим часом пані Оксана вимагає справедливості вже через суд, а Аніта наразі живе мріями. Ну, які? Перше бажання, щоб я могла ходити, а друге, щоб мама не сумувала. Ну, а вже цього тижня кожен з вас має змогу допомогти та висловити слова підтримки цій дівчинці. Волонтери організували благодійний концерт на підтримку Аніти. 16 серпня о 17:30 у філармонії дівчинка чекає на вас. Також ви можете допомогти за реквізитами на екрані.